2015 року в продажі Suzuki Bandit літр 250S. В ідеальному стані ось такий красавчик з двигуном 4-циліндровим з потужністю 98 кінських сил, 6-ступенева коробка передач, вага 254 кг, бак на 19 літрів. У нас тут подвійні диски на передньому колесі, плюс АБС-система, 22 тисячі кілометрів пробігу і ціна $7900. Приїжджайте на Мотовулкан, він на вас чекає.